Наприкінці травня Верховна Рада України подовжила воєнний стан до 23 серпня. Подовжені і терміни загальної мобілізації. Отримати повістку з військкоматів можуть усі військовозобов'язані громадяни України віком від 18 до 60 років. Закон не визначає чіткого порядку вручення повістки. Обов'язкова умова, щоб військовозобов'язаний призовник обов'язково отримав самостійно повістку, йому безпосередньо було вручено. Факт відмови від отримання повістки до військкомату може бути підтверджений складенням акту або відеофіксацією. Вручення повістки військовозобов'язаному через інших осіб, наприклад, родичів, близьких, закон не передбачає. Якщо військовозобов'язаний особисто не отримав повістку і не обізнаний про відповідальність за ухилення від явки до військкомату, то він не може нести юридичної відповідальності за це. Останнім часом побільшало розмов про можливість вручення повісток посеред вулиці на блокпостах. Правники кажуть, закон не визначає конкретних місць для цієї процедури. Повістки вручаються військкоматам або безпосередньо посадовою особою, або через доручення органам місцевого самоврядування за місцем проживання, підприємствам по місту роботи військовозобов'язаного або за місцем навчання. Закон не покладає на органи поліції обов'язки вручення повісток. Але за вимогою керівника військкомату поліцейського може бути зобов'язано тимчасово затримати особу, яка ухиляється від вручення йому повістки до військкомату для складення протоколу про адміністративне порушення за ухилення від мобілізації. Спочатку війни чимало українців вважають своїм обов'язком захищати країну і йдуть добровольцями у лави ЗСУ. До тих, хто ухиляється від мобілізації, закон суворий. Перше – це адміністративна відповідальність у вигляді адміністративного штрафу від 1700 гривень до 3400 гривень. В подальшому, якщо буде вже злісне ухилення від явки до військкомату і від мобілізації, то тоді вже наступає кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі особи на строк до 5 років. Дар'я Юзькова, Євгеній Жулай. Цей день.